Меморандум про співпрацю між обласними, районними адміністраціями та сільськими і селищними радами покликаний реформувати відносини власності на селі, розвивати соціальну сферу сільських територій та їх інфраструктуру. Говорячи про реформу, реформування місцевого самоврядування, ми маємо йти тільки демократичним шляхом. А демократичний шлях якраз він буде, знову ж таки, віддати, в першу чергу, я б сказав, що дати гроші на дороги, зробити дороги до кожного провулка, до кожного села. Аби реформи відбулись успішно, необхідно змінити законодавство та удосконалити схему наповнення місцевих бюджетів. Крім того, для розвитку села необхідна адміністративна реформа та реформа місцевого самоврядування, щоб врегулювати відносини між різними рівнями влади, сільською, районною та обласною. Сперечно, я погоджуюся, не тільки я, а це позиція асоціації, що стільки населених, стільки сільських і селищних рад, яка є на нинішній день у нас, вона є недоцільною, хоча цей механізм працює до нинішнього дня скрипучи, але працює. Але нам необхідна ця реформа, про яку говоримо ми вже не один день, починаючи із весни. Меморандум є відкритим для приєднання усіх суб'єктів, чия діяльність спрямована на розвиток аграрного сектору та села загалом.